Ледь не 3 роки у Хмельницькому збирали кошти на лазерний ніж. У підсумку спільні зусилля небайдужих увінчалися успіхом. Віднедавна у дитячу міську лікарню закупили таке медичне обладнання. Оцей лазерний ніж, він унікальний. Жоден медичний заклад його немає. Головний лікар підказує, що він є тільки в 2 приватних клініках в Одесі, в Києві. Хмельницька міська дитяча лікарня, в першу чергу, завдяки нашим волонтерам, лідерському волонтерському руху, таке чудо техніки має. Має завдяки волонтерам. За 3 роки вони зібрали 65 тисяч євро. У Німеччині на ці кошти закупили лазерний ніж. Було непросто, тому що, як ви знаєте, були важкі часи, і пригало євро, обладнання закордонне. Нам приходилось постійно доганяти по курсу, але в цьому проєкті було задіяно величезна кількість людей. Я не знаю, вже, напевно, нам важко навіть порахувати. Підключилось багато підприємців, підключилось багато студентів, багато людей похилого віку, проводилися різні міроприємства, тобто збирали як могли. Таке обладнання, кажуть лікарі, незамінний помічник у хірургії. Воно дозволяє безболісно усунути яскраво-червоні судинні пухлини. Особливо дуже проблемні місця – це видимі частини тіла. Тобто, якщо ми можемо там десь оперувати на скритих, там, на спині, наприклад, на руках, а на обличчі, на вухах, на носі, на повіках – це дуже проблемні ситуації у дітей. Тому ми вирішили з лазером зв'язатися, тому що воно дозволяє без оперативного втручання, практично безболісно, я не скажу, що це зовсім безболісно, але практично безболісно у дітей лікувати цю патологію. Лазерний ніж дає змогу лікарям оперувати дітей безкровно, тобто хірургічне втручання відбувається без розрізів. Це безболісна і безкровава операція. І діти зразу після операції йдуть додому. Немає ті дні, які що раніше діти були до 3-4-5 днів, які лежали в лікарні, а вони відбулася ця операція, і через 2-3 години вони йдуть додому. Подібне обладнання є тільки у Києві та Одесі. Втім, у приватних клініках така послуга влетить у копійчину. Та й для більшості батьків просто недосяжна. Так що ви розуміли, подібний, не такий подібний, є, якщо ви знаєте, приватна клініка доктора Богомолець з лазерною медициною. Так що ви зрозуміли, консультація лікаря стоїть 800 гривень, одне застосування лазера – 200 гривень. Тобто в середньому до 2000 гривень без дороги. Відтепер їхати нікуди не треба. Дитяча лікарня – єдиний в Україні неприватний заклад, де проводять хірургічні втручання без розрізів. Та головне, така послуга у нашому місті безкоштовна. І все завдяки волонтерам. Присоединяйтесь к проектам, присоединяйтесь, если чувствуете, что каким-то образом отзывается. Потому что желаю всем, чтобы все были здоровы. Но есть реальность, и помогая другим, на самом деле, мы помогаем себе. Тетяна Кукуріка, Олександр Нікітін. Новини телеканал ТВ7+.